Студія Думска ТВ, починаємо працювати у прямому ефірі, як завжди, з понеділка по п'ятницю з 14 до 20.00 у режимі реального часу. Обговорюємо найважливіші та найцікавіші питання Одеси та Одеського регіону. У студії Нікіта Тарола та Олена Єрємєєва. Доброго дня. Ну, як завжди, поговоримо про те, що відбувається, і скажемо так, що не повинно відбуватись, але все ж таки продовжується. Ми зараз будемо говорити про будівництво на Лонжероні. Чому воно продовжується, не дивлячись на заборону? Анатолій Чумаков, інформаційний референт з корпусу АЗОВ. Вітаємо вас, Анатолій. Ну, давайте спочатку інформація по традиції. І більш детально будемо говорити згодом. Дивимось сюжет. Будівництво незаконної споруди на узбережжі біля дельфінарію Нема триває, незважаючи на заборону Державної архітектурної інспекції. За словами очевидців, вранці 22 жовтня до будівництва під'їхали 6 бетономішалок, а вже ближче до вечора активізувалися і будівельники. Відзначимо, що в минулий раз, коли проводилися роботи на будівельний майданчик, приїхали поліцейські, і спорудження об'єкту було призупинено. Будівництво на Ланжероні реабілітаційно-оздоровчого центру дельфінотерапії супроводжують постійними сутичками. Активісти патріотичних організацій провели вже не одну акцію протесту. Не обійшлося і без стрілянини. Поліція, що там? Будемо працювати? Ви стоїте, йдіть, підходіть. Вони з оружієм. Те, що ми бачимо іменно забудову безпосередньо біля моря, що заборонено Конституцією України і всіми нормативно-правовими актами. І, в принципі, саме неодноразовий візит наш на цю акцію, він дозволив нам реально стимулювати і зробити так, щоб ця акція була, щоб цей дозвіл був скасований на забудову цієї території. Ну, давайте, Анатолію, вашу позицію почуємо. Саме ви чому там з'являєтесь зі своїми побратимами і що хочете, ну, щоб все ж таки відбулось? Наша позиція доволі ясна. Ми перший раз завітали до цієї забудови 2 місяці тому, трохи більше, з вимогою припинити її, заморозити на момент судового розслідування. Угу. На момент, доки ми зможемо сконтактуватись з київським ДАБІ і якимось чином її зупинити. На сьогоднішній день ми маємо на руках усі необхідні документи, які на як київському, так і одеському рівні забороняють будь-яке будівництво на цьому місці. Анатолій, давайте почуємо нашого кореспондента. Олександр Ніколаєв прямо зараз знаходиться на Лонжероні біля, власне, будівництва і більш детально нам розповість, що там зараз відбувається. Олександр, тобі слово. Доброго дня, студія. Зараз поруч мене будівля, споруда, яка знаходиться поруч з дельфінарієм Нема, будується. Ми можемо побачити, як будівельники, будівельна техніка активно працюють та роботи не припинені. Слід зазначити, що також Держархітектурна інспекція заборонила проводити тут будівельні роботи, але, незважаючи на це, як ми можемо побачити, ось важка техніка працює. Зараз паркан знов стоїть, так, паркан стоїть, та ніхто, як ми бачимо, роботи припиняти не збирається. Відзначимо, що сутички проходять тут постійно, активісти мусять припинити цю забудівлю, але забудівля продовжується. Так, ось ця картина, яку ми бачимо. Будівельників там дуже багато. Заїхав КАМАЗ зараз. Це картина, яку ми бачимо. І як можемо побачити, будівництво ніхто завершити не збирається.
студія. Так, ну дякуємо тобі, Олександр Ніколаєв з Ланжерону, де відбувається, як ми бачимо, повним ходом будівництво. Повертаємося до студії. Ну, власне, нічого не вдається зробити. Да? Ви кажете про те, що є там правові якісь підґрунтя, да, для того, щоб припинити будівництво, так. Але все ж таки. В чому тут справа і на чому я хочу наголосити? Що ми маємо заборону на будівництво, але воно дозволяється. Наше одеське ДБІ також констатувало, що будівництво заборонено. 25 числа цього місяця ми будемо на відкритих слуханнях по ДБІ. Але ми хочемо сказати, що пан Кісловський будує тому, що йому дозволяє будувати його однопартієць, здовіряє ділам Труханов. Інакше цього б не було. Ви розумієте, якщо б активісти, одесити не почали масово робити акції, то на цю проблему не було б ніякої уваги. Ну, не звертаючи на те, що уваги достатньо до цієї проблеми, все одно впливати якось не вдається, ну, так? Це показник катастрофи. Я спілкуюся, я одесит, я спілкуюся з моїми родичами, які теж одесити, знайомими. Вони кажуть, що це просто повне беззаконня. Якщо ми, маючи всі необхідні документи, продовжується будівництво, а ми нічого не можемо зробити. Хоча я хочу сказати, що ми можемо зробити і ми зробимо. Я хочу запевнити пана Кісловського і усіх тих, хто над ним стоїть, Труханова та усіх інших, що готелю на цьому місці не буде. Так, а що ви будете робити? Да. По камінню розбирати його? Одесити, ну, ви бачите, що ну, майже там ну, далеко до завершення. Одесити вдадуться але... до усіх належних про яких дій? Одеситів ви зараз кажете? Я кажу про одеситів, які долучились до цієї акції. Скільки одеситів готові розбирати по камінню нову будову? Чи саме так ви небо? Плануєте? Я думаю, що якщо анонсувати акцію, як ми це робили, прийде достатня кількість людей. Коли ми анонсували, було близько 400 людей. Так, це на останній акції? Чи? Це не на останній, це перед останньою акцією. А скільки всього? Давайте саме зараз долучати до нашої розмови депутата Одеської міської ради Андрій Кісловський на телефонному зв'язку. Доброго дня. Андрію, вітаємо вас. Алло. Так, доброго дня. Доброго дня. Очень плохо слышно. Так, і вас вже краще спочатку було не добре. Питання до вас, хочемо почути коментар. Державна архітектурна інспекція заборонила будівництво біля дельфінарію Немо. Але ж все ж таки ми бачимо, що воно продовжується, не дивлячись на те, що є документальна заборона. Ваш коментар, будь ласка. І ще раз, хто заборонив будівництво? Є така бумага, яка забороняє будівництво біля дельфінарію. Чи немає такої бумаги? Значить, пояснюю. Якщо можливо, я на російській розповім вам. Щоб... Як вам зручно? Да. Є наказ про анулювання дозволу на проведення строительних робіт. Так. Який ми отримали... согласно действующему законодательству на наш юридический адрес. Мы сразу же его обжаловали в суде, и суд в рамках обеспечения иска, Киевский окружной административный суд, отменил это аннулирование дозволов. Сегодня действует разрешение на жительство. То есть на зараз, территории Жерона. Да. Зараз будь-яка забудована на цій території, вона законна? Абсолютно верно. Ну, от саме зараз у нас в студії знаходиться один із представників активістів, які виступають проти забудови, і їм здається, що немає ніяких дозвільних документів. Можливо, вони більш конкретно пояснять, тому що знайомі з цими документами. Так. Будь ласка, Анатолій, якщо коротко. Звісно, я хочу сказати, що пан Кисловський маніпулює поняттями. Дійсно була подана апеляція на ануляцію, але апеляція ще діє. Коли ми спілкувалися з юристом, коли ми спілкувалися з юристом пана Кисловського, ніяких документів не було показано ні інспектору ДБІ, ні нашим юристам. Це повна брехня. Якщо пан Кисловський має такі документи, прошу на наш наступний візит їх нам принести. Бо інакше це просто марнотреп, яким ви займаєтесь вже два місяці.
Я понял. Прошу вас, пожалуйста, не обманывать никого, ни избирателей. Будь ласка, папер. Принесіть папер. Ми всю життя соблюдаємо закон. Принесіть папер. А то, що ви творите за беззаконня там, ну, це вже все. Це марнотреб. Андрій, але ви можете так, ну, задовольнити потребу активістів і показати їм цей документ. Ці документи є офіційно в общому доступі в реєстрі суда. Київського окружного адміністративного суду. Ви можете зайти туди, любой гражданин може зайти і посмотрети документи. Равно як і дозвол. Все є. Любой гражданин сейчас после нашей с вами нашего разговора может зайти и посмотреть, так, что я говорю полную правду. А активист, ясно, ну, документа не буде на руках. Сегодня избирателям и горожанам города Одесса. Ну, можливо, не знайшли, а можливо, не дуже і шукали там. Ну, ми не знаємо, як там було, але вони кажуть, що нічого немає. Ще одне до вас питання. Сказати можна що завгодно, як в тому анекдоті. Пожалуйста, уйдіть, зайдіть на сайт і убедитесь в тому, що я говорю правду. Зайдіть прямо сейчас на сайт і посмотрите, що я говорю, що підтверджається документально. Наш гість ще після ефіру обов'язково зайде і подивляться. Можливо, щось змінилося. І будь прекратіть врати всім одеситам. Нічого не змінилося. Це брехня. Користуючись нагодою, Андрій, вам ще одне питання хочемо задати. Стосовно коментарів Уляни Супрун. Стосовно дії дельфінаріїв, вона так думає, що не приносять ніякої пользи здоров'ю ці процедури. Скажіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте і чому це? Це її особиста думка. Так? І вона нічим не обґрунтована, так? Ну, щоб щось говорити, потрібно провести, особливо за його міністру здравоохранення, потрібно опираться на мнение не каких-то двух специалистов зарубежного формата толка, которые когда-то работали с китообразными или в дельфинариях, которых выгнали за недисциплинированное поведение из этих немецких, американских, мексиканских дельфинариев, стали на сторону, резко стали на сторону защиты животных. Так. И дает свои замечания и все остальное. Ну, сегодня такое время, что все подхватывают любую популярную тему, не разбираясь в ней толком до конца, не углубляясь, и давая какие-то комментарии, которые нравятся общественности. Ну, скажите, вы все не расцениваете, как, можливо, тиск на вас чи бизнес? Так, ну, кто на нас давит? Послушайте, мы всю жизнь соблюдали законы и будем соблюдать. І дарити радість людям від спілкування з животними. Добре, дякуємо вам, що знайшли час і долучились до нашої розмови. Андрій спасибо. Кісловський, спасибо. Депутат Одеської міської ради. Ну, Анатолій, є у вас, да, ремарки? Є коментар, ну, прямий. Дійсно, що вам заважає там через 5 хвилин після того, як завершиться наш ефір, подивитися зайдемо, на відповідні сайти, да, там, де рішення Київського адміністративного суду. Це я вам поясню ситуацію. Вона дуже проста. Те, що сказав пан Кісловський, це брехня. Юридично. Я спілкувався за годину до того з нашим юристом з Києва, який все це знає. Значить, так. Який нюанс? Дійсно, було подано апеляцію на скасування ДБІ, але це ще триває судовий процес. Друге, пан Кісловський каже, що йому дозволили будівництво, а як таке можливо? За планом, за паспортом об'єкту, там повинна будуватися рятувальна станція. Натомість там будується черговий готель. Ну, це у нас відбувається постійно. Ну, це відбувається постійно. Все-таки про рішення. Давайте підкреслимо. Ваш юрист, до речі, на які кошти ви собі дозволяєте? Волонтерські засоби. Це волонтер. Юрист-волонтер, який у курсі, який розбирається у цій справі дуже добре. Тобто він каже про те, що ніякої апеляції задовільнено не було і, власне, заборона залишається у дії. Так, заборона залишається діяти. Що робить пан Кісловський, це повністю антизаконно і кримінально. 25 числа цього місяця буде відкрите слухання по ДБІ. Я певен, що це беззаконня буде припинено. І ця брехня, яку пан Кісловський каже одеситам. Які, можливо, у вас плани стосовно найближчих акцій протесту? Ви знаєте, тут склалася така ситуація, що потрібно робити максимальний розголос для одеситів. Єдине, що я можу сказати, що ми вдамося до усіх дій для того, щоб завадити будівництво, і пан Кісловський не побудує цей готель. Це я можу гарантувати одеситам, бо дозволу немає і не може бути, і
це беззаконня, воно повинно бути припинене. От скажіть, ви зараз сказали, ми готові гарантувати. Я розумію, що ви представник політичної сили. Так. І ну, обіцяти постійно щось, це ну, так, ну, тенденція для політиків у цілому. Так. От ви готові на 100% зараз ще раз пообіцяти одеситам, що ніякої будови там біля Нему, те, що ми бачимо, ми, там буде таке вільне місце, як до цього було, да, і можна було, можна буде дивитися там на море із будь-якої точки навколо. Ми вдамося до усіх. Тобто ви вже не обіцяєте? Я усіх про те, що я, можливо, скажу, треба так, я обіцяю, бути більш що ми вдамося до усіх із, можливих дій. Обіцянками. І що цього будівництва, скоріш за все, на 99% не буде. Тепер це звучить інакше. Дякуємо вам, Анатолій Чумаков, інформаційний референт з корпуса АЗОВ. Невелика пауза, повернемося до студії, дочекайтесь.